Як теми також одне невеличке таке уточнення. Хочеться нещодавно в одному із інтерв'ю ви говорили про те, що в окупованому Криму нині переповнені всі морги, а ось цей страх, він жене із Криму. Власне, яка нині ситуація із ось переповненими ними моргами, чи досі там дуже багато ось, власне, тіл російських військових? Вона буде ще більше. Війна триває, і тут ці бандити, їх ми вбиваємо і будемо вбивати. І тому ця ситуація буде тільки погіршуватись. І те, що вже росіяни, які приїхали, понаїхали, вони не відчувають себе так вільно, як раніше, це всі знають. І те, що там не буде, дали, от там показують, що це... Воду дали, кому-то вода эта нужна. В Криму не будет уже покоя. Ніякого сезону, всі наші знають це, і вони відверто кажуть, ніякого сезону взагалі там мови не йде. І тому оце намагання окупантів показувати, що щось там налагоджується, і що от є якась там, от з того, що там Херсон захопили, і показувати це, як, знаєте, як якісь там перемоги, це не проходить. І в Криму ситуація в цьому аспекту не буде краще. Я ще раз повторюю, це буде ще гірше, і це вони знають. Але наші громадяни, знаєте, вони... У них зараз одна мета. Вони, думки у всіх практично одні. Нарешті є відчуття у них, що це йде до завершення. От цим і ми живемо. За це і боремось. Крим буде, ну, не може, ми не можемо зайти в Херсон і не зайти в Крим. Це неможливо. Хто б там так не хотів, хто б сьогодні нам ще не продовжував казати про якісь там межі кордону там 22-го року. Да? Так не зможемо. Так не буде.